Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Стосовно Куп'янська, минулого тижня, буквально це субота була, спілкувалися в прямому ефірі особисто з головою військової адміністрації Куп'янська. Сказав він, що в місті досі перебуває 3-3,5 тисячі українських громадян, які дуже важко погоджуються на те, щоб залишати місто, але фактично місто сьогодні опиняється в дуже важких з точки зору його оборони умовах, і всім наполегливо радять все-таки його залишити для того, щоб сили оборони могли проводити свої оборонні операції там. От Куп'янськ, фактично бої, за які можуть розпочинатися, так, вже найближчі дні, тижні, ситуація може складатися по-різному, тут прогнози важко давати, але це місто, от його імовірна оборона, чи готові Сили оборони України до цього, і значення утримання цього міста. Ну, ми знаємо, що президент Зеленський сказав, нам не важлива географія, нам важливо зберігати життя. Але Куп'янськ, так, це величезна агломерація, потім за Куп'янськом вже починається. Ну, це логістичний хаб, він важливий для ворога з точки зору, там і перехрестя доріг, там і Куп'янськ-Кузловий, там залізнична станція. Тобто це важливо для ворога, якщо він, а він планує захоплення Донецької області. Тобто це покращення логістики для розгортання подальших бойових дій на півночі Донецької області. Це Слов'янськ, Краматорськ, оці от місця і ці міста. Це перше, це військове значення, а військово-політичне значення, воно важливо, оскільки таким чином ворог відсуває нас і позбавляє нас успіхів, які ми отримали під час нашого харківського контрнаступу. Це ще й психологічний момент. Доволі значний. Так, зараз передові частини Збройних сил Російської Федерації знаходяться недалеко від Куп'янська. Називаються різні відстані. Там навіть звучало 2,5 кілометри. І це дуже так, мало. Так, це озвучила якраз військова адміністрація. Абсолютно. Ну, так, то це насправді тривожно. Тобто їм вдалося обійти Сінківку, яка трималася доволі довгий термін. Ми про це чули. І просунути собі Куп'янська. Це з півночі, а з півдня у них є просування в бік річки Оськів, в районі Курліківки, і там вони просунулися, вони там фактично вже перерізали дорогу Куп'янськ-Борова. Це ще один, скажімо так, напрям їхнього руху. І таким чином, якщо ми побачимо, знову ж таки, на мапу, то наш плацдарм на тому березі річки Оськів, звідки вони наступають, він вже фактично розрізаний на дві частини. Це теж погано. Ситуація насправді, тому ми бачимо, що ворог, користуючись великою чисельною більшістю, він отримує можливості для просування. Цікава історія, пане Денисе, от переб'ю, якраз ви Оскіл згадали, якраз посилаючись на повідомлення військової адміністрації Куп'янської, вони стверджують, що росіяни руйнують переправи. Тобто заважають мирному населенню залишити лівий берег, перебратися на правий. І тут от є якісь думки, для чого це робити? Ну, вони заважають мирному населенню, це перше, а друге, вони ще й заважають нам передати підкріплення. Залишити лівий берег, тобто переправи руйнують. Ну так, тобто з одного боку вони руйнують переправи для того, щоб позбавити мирне населення, значить, можливості переправитися на більш безпечну територію, а з другого боку вони руйнують ці переправи для того, щоб наші війська не прикидали підкріплення, значить, від наступаючих російських частин. Я тут жодним чином нікого не покатую, просто я пояснюю причину.